Раське, Ленинецький, Шумський, Кременецький. Що ви клали які? Бджільництво. Бджільництво, ви разом пасіли? Які вже мають досвід більше 30 років, працював в тій сфері ще раніше, ще було об'єднання бджолярів за Союзі. Чуючи думки всіх пасічників, які зараз на сьогоднішній день в цьому регіоні є, єдине, в нас нема чим похвалитися, будемо говорити. Чим ми могли раніше похвалитися, зараз у нас бідова ситуація. Всі розійшлися, одноосібники, нема свого виробництва, переробки на Тернопільщині. Знаєте, в чому зараз, колеги? Я вам скажу, що на сьогодні колосальний попит є на мед. Звичайно. Але якісний мед. Якісний мед, тому є пропозиція. Кооператив. Над цим працюємо. Наразі є бізнес-план поданий на реєстрацію. Ви бачили, що в Черкаській області відкрили які підприємство по переробці меду на експорт? Так. Там відкрив мій колега Ліський. Проєкт вартістю 10 мільйонів євро. Це 100% експорт меду до Європи. Дуже прекрасно. Немає жодного медикаменту в області. У нас немає жодного зареєстрованого офіційного. Так. Як ми кажемо, Бразильпаські зареєстровані. А тепер дивіться, в чому біда пасічників. Тому що Тернопільщина, це будемо таке говорити, транзитна область, через яку проходять, скуповують за безцінь, причому обманюють. Тому що лабораторні аналізи в нас фактично нема де зробити. Я думаю, що є фактично, але вони роблять свої аналізи, вони не хочуть наших аналізів, розумієте? Де ми показуємо реальні цифри. А вони роблять, щоб закупити дешевше. Ви уявляєте, яка ціна на ринку українського меду на сьогоднішній день? Колосально. Біля 10 тисяч євро за тонну. Купляють за 1500-1700 доларів за тонну в нас, українців. Моя ідея така – об'єднати тих пасічників, які є на сьогоднішній день на цих наших чотирьох районах, бо я там живу і працюю, створити базу по переробці і виробництву. Моя ідея така – значить, хоче пасічник, який вже має досвід, його не треба вчити, йому не треба його гроші платити, він має вже життєвий досвід роботи. Я їздив в Канаду на, будемо так говорити, перейняти їхній досвід пасічникування. Розумієте, це знову зовсім нова технологія, це нові матеріали, з яких виробляються вулики на сьогоднішній день. Я те все бачив, я та сама система, як працює, я її хочу тут поставити. Я розказував пасічника, збирав, розказував, шановні. Це зовсім нова технологія, розумієте? Мед буде йти вироблятися вищої категорії, органічний. Будемо працювати з тими господарствами, які сільгоспвиробниками, які мають великі площі на сьогоднішній день медоносів. Єдине, що біда, що цей сільськогосподарський керівник каже, а я вирощую трансгенні сорта. Мені не треба твої пасіки. Розумієте? Ну, мене це, звісно, вбиває, це їхнє... Запилення не потрібно. Так, йому не треба, він має... Шановний, Ейнштейн сказав, вимруть бджоли, через пару років людство загине. Розумієте? То моя така ідея, створити, дати умови пасічнику, щоб він не переживав ні за що. Яка вам потрібна допомога держави, на вашу думку? Наразі ми працюємо за власні кошти і наші кошти однодумців. Ми вже працюємо над виробництвом своїх рамок, над виробництвом вуликів, які будуть вироблятися з таких матеріалів, як пенополіретан і пенополістирол. Це екологічно чистий, дерева не вирізаються, щоб для виготовлення цих вуликів. Досить цінні породи. Українські традиційні вулики не пропагуються, так? Ні, сам система Дадана, він буде, розумієте, це загально прийнята по всьому світі система даданівська. Але ж сам житло, воно екологічно чисте, довговічне, і фактично перейдемо на пасічникування корпусне, розумієте, де пасічник буде працювати з корпусами. А програма створення кооперативів передбачає підтримку пасічництва? Просто з проблем було, приходить людина, щоб ми дали дозвіл. Я теж проскажу службу, і ми без нас, ми не бачимо нікого. Значить, в мене тут, я зараз знаходжуся в бізнес-інкубаторі, ви маєте бути тут понеділок. Бізнес-інкубатор, в центрі зайнятості. Тут є хлопці, котрі мають ініціативу по створенню кооперативів в чотирьох районах на півночі. Як вас звати? Мене звати Микола Іванович Воробець. Микола Іванович Воробець. Так.